СБУ повідомила про підозру митрополиту-втікачу УПЦМП на Сумщині, який благословляв російських окупантів. Служба безпеки зібрала доказову базу на колишнього митрополита Роменської єпархії УПЦМП Олексія Масленікова, який публічно виправдовував збройну агресію РФ проти України. За даними досудового слідства, після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, клірик втік до Росії, де одним з перших підтримав загарбницькі дії Кремля. Також встановлено, що у вересні 2022 року він взяв участь у богослужінні, яке відбулось на території монастиря Свердловської області Російської Федерації. Під час відправи фігурант разом з представниками Російської православної церкви молився за успіх російських окупантів. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили фігуранту про підозру. Оскільки зловмисник переховується від правосуддя на території Росії, тривають комплексні заходи для притягнення його до відповідальності. Зловмиснику загрожує тюремне ув'язнення.